Привіт усім, це Дубина ТБ. Відео про офшорний лікбез в першу чергу для голови податкового комітету Верховної Ради Данила Гетьманцева. Бо минув рівно тиждень, як представили факти офшорів президента Зеленського, а Данило Олександрович весь цей тиждень старанно намагається переконати усіх, що нема ніякої проблеми і зради, і тому подібне у офшорах. Бо от слова, що хіба не очевидно, що офшори реєстрував зеленський бізнесмен, а не зеленський президент, очевидні і логічні в тому плані, що не можна порівнювати це із офшорами Порошенка, який навпаки переводив свій бізнес в офшори, коли був президентом. Для того, щоб відділити владу від бізнесу, про що я обіцяв? Але Гетьманцев або не розібрався, або свідомо після А не каже ще і Б. Як от у пості, що тільки завдяки слугам народу в Україні будуть оподатковуватися операції з контрольованими іноземними компаніями, ну тобто офшорами. Звучить воно гарно, але от є просто факт, що саме оподаткування почнеться з 2023 року. Але повернемося до офшорів. От навіщо це робив Порошенко? Ну, не лише для того, аби мінімізувати податки. Головна причина – це сховати свій бізнес від зайвих очей. На прикладі тих же картин, якщо хто пригадає, то якщо не знати деталей, то ось є платіжка, яка показує, що громадянин Порошенко чесно придбав за 4,8 мільйонів фунтів стерлінгів якісь картини. От тільки купив він це у офшорки, яку сам і контролював. Тобто Порошенко купив картини сам у себе. Тобто вивіз в тупу гроші. І отут Зеленський та Порошенко дуже схожі, про що ні пан Гетьманцев, ні інші слуги народу вже не розповідають. 9 років назад бізнесмен мати офшор, я, чесно говоря, в этом нічого запредельного не вижу. Отже, розберемо тепер лише факти і по суті. От для початку, в чому викриття, що Володимир Зеленський – бенефіціар компанії Multiplex, яка зареєстрована на Британських Віргінських островах. Реєстрував він її до президентства. Чи це злочин? Ну ні. Але у березні 2019-го, а це за місяць до обрання президентом, Зеленський безкоштовно переписав цю офшорку на Сергія Шефіра, передавши йому всі свої акції. А після цього, коли Володимир Зеленський вже не був акціонером, він все одно отримував дивіденди від цієї компанії. Все це було до президентства. Але є один нюанс. Факт володіння офшоркою, як і отримання дивідендів, Володимир Зеленський мав відобразити у своїй декларації за 2019 рік. Ні в декларації кандидата в президенти, ні в щорічній за 2019 рік згадки про офшорку на Британських Віргінських островах немає, як і згадки про отримання звідти дивідендів. Тобто, вже в статусі президента Володимир Зеленський приховав ці факти. От так простіше? Так само в документах Pandora Papers вказано, що номінальним власником офшорки Зеленського була компанія Daverga Limited, яка була записана на голову СБУ Івана Баканова, який передав цю компанію іншому працівнику кварталу після призначення головою СБУ. Тобто він теж мав би заявити про офшорну фірму, але так само приховав цей факт у своїй декларації. Тобто Баканов та Зеленський свідомо приховали факт володіння офшорами, вже будучи посадовими особами. І це при тому, що нам слуги народу постійно нагадують, що якщо ти живеш в Україні і працюєш, то треба не ховатися, а платити всі податки. А самі, повторюся, приховують інформацію про свій фінансовий стан. Будь-які гроші люди отримували без сплати податків. І це не поодинокі випадки, це масові явища були. І отут відповідь на питання, а чим тоді різниця Порошенко від Зеленського? Бо факт приховування своїх офшорів, що там, що там. І в цьому випадку вже не важливо, коли їх створювали. Але замість пояснення, навіщо президента, голова СБУ приховали свої офшорки, вилазять такі кадри, типу як Арахамія, які починають заявляти, що взагалі-то офшори Зеленського то не те, що всі подумали,
І взагалі-то багато хто змушений був захищати свій бізнес ще в часи Януковича. Історія, якої 9 років тому, да, коли це було в бізнесі, ну я не знаю, я не бачу, чесно кажучи. Офшори – це дві речі. У мене, до речі, теж було багато офшорів. Я це відкрито, я в декларації навіть маю зараз на дружині один офшор з Сейшелів. Це нормальний процес. Воно-то все ясно, просто захищали свій бізнес і оптимізовували витрати ще до президентства. Питання ж просте, як двері. Навіщо було приховувати, а отже ховати інформацію про власні офшори вже тоді, коли ви були посадовими особами? На це відповіді «Слуг народу» ніхто не дав. Та й не дасть, бо ховають лише тоді, коли не хочуть, щоб це хтось щось знайшов. А у випадку із офшорами тут, ну, тупо не пощастило і знайшли. Мені здається, що отак це звучить набагато простіше і зрозуміліше. На цьому все. Це був розбір по правді для Доби на ТБ. Підписуйтесь на канал і побачимось.